Рятувати життя в умовах, які відповідають усім сучасним вимогам Євросоюзу. В Центральній міській клінічній лікарні відкрили нове відділення екстреної медичної допомоги. Про реалізацію цього проєкту розповідає головний лікар, мріяли останні 7 років. І радіють, приміщення, у якому надавали невідкладну допомогу раніше, вдалося кардинально змінити. Його не просто реконструювали, а добудували і значно розширили. Тепер тут є нові підрозділи реанімації, операційні та рентген-відділення. Закупили і нове сучасне обладнання та меблі. Відповідно вимогам світовим, Євросоюзу, тут є реанімаційне відділення, тут палата огляду, тут є рентген, тут є мала операційна, тут є протишокова палата, є додаткові приміщення для медичного персоналу. Нове УЗД, новий рентген, нові ліжка-каталки, нові каталки. Повністю ми зробили реанімаційне відділення, де наркозно-дихальна апаратура спостереження, новітні методики, яку ми запустимо, це методика спостереження за пацієнтом, це віртуальні діагнози, це є новітня технологія, якої немає практично в Україні, її ще ніде. Це є у нас вже, ми це зробили. Ремонт та переобладнання відділення екстреної медичної допомоги здійснили завдяки реалізації програми президента «Велике будівництво» у співфінансуванні з державного та місцевих бюджетів. Загальна вартість реконструкції – понад 16 мільйонів гривень. Ще 7 на обладнання виділили з міської казни. Понад 11 мільйонів було передбачено і профінансовано в 2020 році, виділено. Зараз вони освоєні і було прийнято рішення облрадою про виділення додаткових 5 мільйонів. Програма президента України Володимира Зеленського, вона покликана зшивати Україну. І навіть на прикладі цього об'єкта ми бачимо, як це відбувається. Тому що коли є можливість співпраці, коли є можливість співфінансування, коли приймають, і я сьогодні бачу, що всі підтримують цю програму, і всі можуть приймати в цьому участь. Вже майже другий рік, що пандемія лютує, і тому зусилля міської влади, ну, як бачимо, на умовах співфінансування з державним бюджетом, вкладаються гроші в такі, скажімо так, приміщення, які потім будуть допомагати здоров'ю наших, скажімо так, мешканців. Тому для нас це був важливий пріоритет. Збудували нове відділення за рекордні 5 місяців, і уже від завтра тут прийматимуть пацієнтів. Наталія Лозовик, Андрій Гаргара, телеканал 402.